власне, стосовно перемоги нашої країни і того, що роблять наші воїни, українські захисники приземлили 3 ворожі дрони. Тут йдеться про 2 шахеди і 1 безпілотник оперативно-тактичного рівня. Про таке повідомляють у повітряних силах Збройних сил України. Зокрема, от сьогодні вранці силами і засобами повітряного командування «Схід» було знищено 2 ударних іранських шахеди, а після чого на південному напрямку, вже у зоні відповідальності повітряного командування «Південь», сили ППО збили ще 1 безпілотник. Юрій Ігнати з нами, заречник командування повітряних сил України. Пане Юрію, здравствуйте. Наші вітання вам. Доброго дня, вітаю вас. Зорієнтуйте, будь ласка, насправді ми говоримо про те, як змінюється тактика і стратегія ворога, чи взагалі не змінюється. Вже зрозуміло, що і ви коментували, що учора фактично вони випробовували нашу систему протиповітряної оборони. А що зараз ви маєте за додаткову інформацію, яку необхідно знати людям? До чого я, пане Юрію? От, власне, вчора люди кажуть, так а чого ж його йти в сховки, якщо повітряна тривога лунає годинами, а атака 38 секунд? А чого йти його сховки, якщо далеко? Можете ще раз акцентувати, що коли лунає, що коли літає, і чому важливо таки сховатися і подбати про своє життя? Ну, бачите, ворог використовує усю інформацію і буде застосовувати, безумовно, усі тактичні прийоми, усю розвідувальну інформацію для того, щоб завдати якомога більше шкоди. Ворог намагається знищити, зрозуміло, найпріоритетніші для себе цілі. Це і об'єкти нашої інфраструктури, і військові об'єкти, об'єкти паливно-енергетичного сектору і так далі. Але прокладаючи маршрути тих ракет, ворог зрозуміло, що буде робити певні похибки. Так? Навіть якщо вони не хочуть там і не мають за ціль будинок житловий, що є безумовно терористичним актом, безумовно може бути, він не може бути, він є цей прорахунок. І ми часто бачимо, що влучають вони і у житлові будинки, і так далі. Тому що саме по собі планування удару по центру міста, чи це Умань, чи це Київ, чи Дніпро, чи Харків, це вже злочин проти людства. Тут потрібно чітко розуміти, що це акт тероризму. Таким чином ворог прокладає ті маршрути, розуміючи, що на шляху ракет може бути багатоповерхівка. Але їх це не цікавить. От Кисельов вже там показує кадри з Умані і видає це за обстріл Донецька. Це взагалі вище будь-якого там, не знаю, цинізму, варварства і так далі. Тому ховатися потрібно. Інформація про повітряну тривогу поступає завжди. А інколи навіть тої інформації і немає про те, що йде ракетна небезпека, загроза. Тому що ворог, коли використовує реактивні системи залпового вогню, там лічені хвилини, там навіть менше хвилини може бути для того, щоб виявити цей удар і оголосити повітряну тривогу. Це стосується саме прифронтових зон. Але коли є інформація про ракетну небезпеку, про те, що вилетіли стратегічні бомбардувальники і можливий ракетний удар, безумовно, треба берегти себе. Люди прекрасно знають, хто де живе, біля яких об'єктів вони знаходяться. І треба розуміти, що війна нікуди не ділася, і всередині країни вона теж може траплятись такі страшні речі, які відбулися в Умані. Пане Юрію, стосовно наявності тих систем протиповітряної оборони, які ми маємо сьогодні, чи доречно буде тепер казати про те, що Україна здатна збивати весь спектр російських ракет, знову ж таки, в зоні покриття ППО? Ну, правильно, в зоні покриття ППО. Ми маємо поки що 2 дивізіони, які заступили на бойове чергування. Про 2-й дивізіон днями повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лищук. Но мова йде про те, що систем цих треба багато для того, щоб весь спектр, ви маєте на увазі балістичні ракети, це трошки набагато більше потрібно цих систем, щоб працювати проти балістики. Бо по балістиці і Петріот, і Сам-Пті можуть працювати в радіусі 40 кілометрів, а не до 150, як при варіанті з літаками, крилатими ракетами і так далі. Тому, безумовно, треба таких багато систем, і вони не зможуть покрити, як не крути, всю територію країни. Всю територію країни навіть від аеробалістичних цілей комплекси, на жаль, зараз не можуть захистити. Тому всі говорять,
щодня, що інформація не минає без літака F-16, який нам дуже і дуже потрібен для того, щоб перш за все захиститися від російського тероризму, захистити наше українське небо, ну а вже потім допомогти нашим військам у тих наступальних діях, щоб звільнити всю нашу територію. Пане Юрію, що спостерігається нині в Чорному морі? Бо знаємо, що після вчорашньої масованої атаки калібрів побільшало. Що зараз там? Кораблі з Чорного моря нікуди не дінуться. Вони можуть бути або в бухті, або вийти з бухти і бути на чергуванні десь на віддаленні від півострова, українського півострова. Тому є там носії калібрів. Щодня там повідомляють наші колеги з ВМС так про те, скільки на бойовому чергуванні, скільки може бути сумарний залп. Але як бачимо, що противник навряд чи буде використовувати ті ракети, які у них залишились. Ми знаємо, що небагато залишилось ракет у росіян, хоча вони продовжують їх виготовляти. Ті рештки, які були під час крайніх ударів знайдені, говорять про те, що свіжі ракети, виготовляються вони і восени, є і там зимові варіанти запчастин. Тому ворог продовжує їх випускати, але темпи виробництва не будуть високими, бо це технологічна зброя і швидко вона не робиться. Але, на жаль, виготовляють і далі. А стосовно аналізу експертизи цих ракет, комплектуючих, які там є, це комплектуючі Російської Федерації, комплектуючі третіх країн, якщо третіх, то яких, якщо можете сказати? Ну, маркування там точно російське, фарба російська, метал, можливо, російський, ну, а все решта, безумовно, це не російське. Ну, якщо вони не можуть мобільний телефон зробити там чи ще з власного виготовлення, куди їм братися до високих технологій, як високоточна зброя. Крилата ракета – це фактично літак. Це літак безпілотний, який коштує мільйони доларів. Тут він там тисячі, десятки тисяч деталей високотехнологічних. Росія їх, безумовно, не може виготовляти, це факт. Ну, на жаль, вона їх може діставати, мабуть, можливо, має певний запас, але через треті країни шляхом контрабанди вони, можливо, їх і отримають. Саме тому санкційний тиск на державу-терориста потрібний на всіх рівнях. Всі держави повинні впливати і на ті держави, які, можливо, сприяють в отриманні Росії цих деталей. Пане Юрію, мені здається, що хтось там в російських вузах може дисертацію зараз захищати, як за допомогою, я не знаю, капронових калгот приладнати ракету, щоб вона не падала з літака. Судячи з того, що ми побачили в якості кріплення, алюмінієвий дріт, власне, на тій бомбі, яка впала на Білгород, з російського літака, російська бомба на російський Білгород, виглядає так, і зараз я зацитую багатьох експертів, що ракети у них стали дефективними, бо вони не мають часу перевіряти, на що вони спроможні, і вже тим паче не мають часу перевіряти кріплення. Тобто, фактично, під загрозою авіаударів з боку Росії опиняються всі російські міста і містечка, через які пролітає той літак. Як ви це оцінюєте? Ну, бачите, я бачив так кілька днів тому це фото. Так, ну там, як то кажуть росіяни, не все так однозначно. Воно може використовуватися як кріплення, як ви кажете, але, можливо, там інша мета, якийсь там, власне, може, передається якийсь там сигнал по ньому і так далі. Ну, там багато було обговорення в них, ми стежимо за їхніми теж ресурсами, тими телеграм-каналами. Ну, власне, що саме відбувається? Те, що впала бомба, ну, і вже не перший раз. Ви думаєте, там тільки Білгород від бомби цієї пострадав? Ні, просто Білгород був в центрі уваги нашої, тому що було купа камер, це неможливо було приховати, скрити такий вибух в великому місті. Були і інші випадки сходів цих бомб. Ну, що-то пішло не так, як кажуть на Росії. Да? Щось десь не доділали, не докрутили. Такі самі випадки були і з крилатими ракетами, такими як ті, що запускають з Каспію. От під час вчорашньої атаки Х-101, Х-555. Чому пускають з Каспію? Тому що не завжди ракета випущена так з літака, вона стартує, летить до своєї цілі, вона просто падає. Ну, простіше, коли вона впаде в Каспійське море, ніж десь там в Росії на голову росіянам, щоб потім було що пояснювати. Так? Таке вже траплялося в Ростовській області, коли вони пускали звідти, і також з району Волгодонська. Так? Там ракети падали прямо на будинки, пам'ятаєте, цей факт був.
Ще як варіант, так, можливо, вони десь не долітають до кордонів. От в них є можливість там запустити ближче до кордону. Ну, можливо, бояться російські льотчики, пускають їх раніше, ті бомби. Так, і може бути і таке, що просто не хочуть бути, не хочуть ризикувати, попадати в зону ураження нашої протиповітряної оборони і запускають ті крилаті бомби дещо раніше, ніж від них це вимагається військовим керівництвом. Ну і добре, якщо вони так роблять. Власне, от, пане Юрію, після ось цих від'ємних пусків авіабомб ви не помічаєте зменшення там тенденції їх використання, ось крилатих, так, перероблених фабів? Ну, все залежить ще й від погодних умов, від тактичних завдань ворога, але, на жаль, на сьогоднішній день вони все ж таки нарощують виготовлення цих бомб. Вони бачать, що це безнаказано, так, ми не можемо їх нічим дістати, ті літаки, які випускають ті бомби, і вони будуть і надалі нарощувати. Тому що, ну, це не ракета крилата, яка коштує мільйони доларів, там 6 калібр, так, 13 Х-101, це дорогі ракети, їх треба, по-перше, гроші за них платити, по-друге, не так просто їх і швидко робити. От вони і знайшли такий спосіб, от, старий спосіб, в принципі, це нічого тут нового немає в цьому методі завдання ударів, долаштовувати крила, робити бомбу крилатою, GPS-навігацію і пускати. Так вони не точні, так вони падають на Білгород, але це зброя, яка працює, і вони будуть нарощувати це виробництво. І тому ми ще раз говоримо, що Patriot Patriot'ом, сам в ті теж, ну, непогано, далекобійні системи ППО, але щоб нам з бомбами боротися, ну, ми не зможемо, тому що не вистачить сил та засобів. А літак F-16 вирішив би проблему з російською авіацією. Навряд чи вони наважились би підлітати близько до кордонів, знаючи, що пара F-ок на поготові їх знищить. Власне, стосовно F-16 і заяви нашого міністра закордонних справ Дмитра Кулеби про те, що необхідно розпочати навчання наших льотчиків на літаках F-16, щоб, ну, потім, пошвидше, власне, пришвидшити так процес цієї передачі літаків. А скільки нам потрібно навчити пілотів на початку для того, щоб вони, ну, у нас була достатня кількість операторів цих літаків? Ну, тут питання просто якомога більше, тому що ми плануємо перевести усіх пілотів. Нам потрібно навчити всіх. Але визначена група командувачів повітряних сил, генерал-лейтенанта Миколи Лещуков, визначена група пілотів, уже яка є, це кращі з кращих. Ми теж не можемо всіх одразу направити, тому що треба захищати країну. А от ті, які визначені, які вже мають певний рівень знань англійської мови, я маю на увазі, бойовий досвід, вже знищення російської техніки в небі. Ну і величезний стимул, бажання, і це молоді пілоти, хочу підкреслити, вони вже готові хоч завтра виїжджати. Тут потрібно політичне рішення, ви знаєте яке, і для того, щоб ми вже почали процес підготовки не лише пілотів, але й наземного персоналу, це офіцери бойового управління, які будуть керувати польотами, і це інженери військові, які будуть їх обслуговувати щодня. Кілька десятків пілотів готові вже до виїзду. Пане Юрію, а можете, власне, я сьогодні вас запитую про загадки в російських конструкціях і ще одна. А ви розгадали секрет цієї суперешелонованої протиповітряної системи оборони, яка в багато рядів і пірамідою відбудовується, яка так класно спрацювала в Криму, що пропустила безпілотник, який фактично нічого не зробив з їхньою нафтобазою? В чому секрет оцієї хваленої, перехваленої Путіном багатоешелонованої системи, що вона допускає отаке? Аналогів, які й немає. Як він там не підказує, каже? Ігнату правильно відповідь. Пане Юрію? Так, ну, зрозуміло, що проти безпілотників боротися сьогодні не так просто. Безпілотники – це та зброя, яка вносить корективи у будь-які війни, тим паче, що безпілотники постійно удосконалюються і на сьогоднішній день виходять на новий щабель. Так, від маленького БПЛА, прямо, як кажуть, москітного типу, так, вже аж до таких потужних БПЛА, які можуть робити так, ну, от, різні речі. Російське ППО не є слабкою. Не треба робити ілюзії, що у них слабке ППО. Їхнє ППО дійсно має різні системи від малого до середнього, то до великої дальності. Нею насичена уся лінія бойового зіткнення.
ППО є і на кораблях, які знаходяться в бухті, до речі, Севастополя так само. Ну, але БПЛА – це непроста ціль. Чому ми і наголошуємо постійно, коли Рохнас атакує БПЛА, ну, неможливо їх знищувати 100%, тому що усе не так просто, як покажуть. Ну, але і не будемо перехвалювати російську ПВО, не будемо перехвалювати російську халатність, російські на авось і так далі. Не знаю, що відбулося у Криму, звідки взялась та бавовна. Ну, бавовну ми коментуємо тільки як бавовна. Але, ну, як вже багато хто сказав, камні з неба і так далі. Дякуємо, пане Юрію, вам. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил України, був на прямому відеозв'язку.